Всім привіт! Зволожувач повітря, неважливо який, вони приблизно всередині всі однакові, складаються там різні плати управління і так далі, всередині одне і те ж саме. Значить, зволожувач повітря ніби світиться, засвічується світлодіодик, але волога в нас не йде, не випаровується, тобто ніби він не зволожує і не працює. Вже видно, що я тут зробив, поковирявся з ним. Проблема в них є така досить типова. Ну і думаю, знімлю відео коротеньке, комусь воно пригодиться. Всередині вони більш-менш всі однакові, стандартний блок живлення, вони чуть-чуть різні бувають по розмірах, по компонуванні, по напрузі, по виводах. Більш-менш блоки живлення однакові, у мене є там навіть одне відео на каналі по ремонту цього блочка. В них до цієї вологи вони покриваються всередині вологою, таким як з білим нальотом, вигорають в них шимки, там транзистори і так далі. Ну і сам наш генератор і ультразвуковий оцей випромінювач, який фактично нам розпилює воду. В чому проблема? Зняв оцей регулятор. Він є і включателем, і регулятором одночасно. Тобто цих два виводи включають-виключають наш зволожувач ультразвуковий. Ну і тут відповідно регулятор ніби потужності. Сам резистор змінний, якщо взяти тестер, він також просто вологе середовище, і він з часом просто окислився всередині. І от зараз покажу, що з ним твориться. Крайні виводи, наприклад. Так. Чик-чик. Зараз навіть 5 кОм показує. Перед тим я міряв, то набагато більший був опір. Ну, а якщо взяти відносно центральної ніжки, то тут взагалі нічого нема. Хоча поріг стоїть 60 кОм. Взагалі нічого не показує. Ну, я ще коли... він виключений. Крутив вертів, то десь там з'являлося якийсь опір 30-40 кОм. Зараз взагалі нічого. І він фактично через нього не запускається наш генератор, не працює зволожувач. Тобто він навіть кулери крутиться, все, але нічого не гріє. От в Радіомазі замовив такий же самий. На 3 кОм чомусь не знайшов, є на 5 кОм. Працювати буде також і на 5 кОм. Буде навіть плавніше регулювання, можливо. І відповідно 5. Ну і оцих два контактно включають-виключають. Ну, якщо вже не знайшли з включенням-виключенням, то хіба звичайні такі поставити на 5 кОм, а включати-виключати вже тоді з розетки самому. Та й все, зараз запаяю на місце оці дротики, позначу собі чорний, жовтий це включення контакт, ну а оцих два це є на регулятор, на змінний резистор. Зараз підпаяю і все буде нормально працювати. Проблема типова. Кому допоміг, лайкайте, підписуйтесь. Всім па-па.